а просто Сковорода говорить: «Біблія є теля, і ти теля. Пізнай її, пізнаєш і себе, і будете одне теля з нею». Бо вона з розумним розумна і преподобна, а з дурним дурна. От і все. І в цьому сенсі він говорить, що Біблія, прочитана буквально, це катастрофа. Це абсолютно катастрофа, бо ми не зможемо пізнати жодного сенсу. Це можуть робити книжники, але вони ніколи не пізнають її премудрості. Більше того, це небезпечно. Сковорода говорить, що треба читати у ній смисли. І от смисли і знаки – це стає дуже важливим моментом цього періоду Сковороди, дуже важливим маркером.